Телеканал КРТ представляє. Діло в тому, що коли Україна отримала незалежність, економіка України була потужніша за економіку Німеччини. Навіть авто ми випускали більше, ніж Німеччина на той час. І вони були не самі погані, між іншим. Тому Україну бачили тільки як конкурента. І з самого початку 90-х років Захід до нас висував абсолютно невигідні для нас вимоги. Як тільки українська влада починала цим вимогам якось чинити супротив, то вони отримували демонстрації, там, обструкцію, там чуть ли не персональні санкції, якщо ми згадаємо Кучму, да? І так далі. Тобто вони давили Україну всі ці майже 30 років незалежності для того, для чого? Щоб знищити конкурента. Угу. Вони вели до влади своїх людей або лояльних для них людей. Вони їх там возили за свій рахунок вчитись до них. Причому їх вчили саме так, як потрібно було їм, а не нормально їх нормально не вчили, бо там за рік, за два нормальну освіту отримати не можна ніде. От. І зараз всі ці люди на постах, і вони просто виконують завдання добити економіку України. І фактично добити українців. Чому? Тому що люди, навіть робоча сила, яка кожні 10 років виходить на Майдан, нікому на Заході не потрібна. Тобто йде така зачистка України від населення. Причому це і медична реформа, і освітня реформа, і трудова реформа. Всі вони направлені на те, щоб тут не було корінного населення. Дякую. Приїдуть пани, куплять землю, а робітники вони собі візьмуть з Африки, з Азії. І українці тут не потрібні.